Криниця добра. Концерт під такою назвою репрезентував тернополянам Мар'ян Пуляк, заслужений артист естрадного мистецтва України, уродженець Чортківщини, а зараз житель міста Охтирка, що на Сумщині. Розповідає Оксана Павлишин. 23 роки життя Мар'ян Пуляк віддав військовій службі. Є підполковником військової авіації. Та все життя його не покидала любов до пісні. Адже першу освіту здобував у Теребовлянському культурно-освітньому училищі ще в 1973 році. Він є автором таких пісень, як «Вишиванка для матері», «Криниця добра», «Там за покосами» та інших. Лауреатом перших премій у номінації «Автор-виконавець» на фестивалях «Боромля», «Червона калина», «Пісенний вернісаж», «Мелодії під каменя». Саме за пісенну творчість у 2013-му йому присвоєно звання заслуженого артиста естрадного мистецтва. Цього разу автор та виконавець завітав до Тернополя у рамках фестивалю «У Борщівському краї цвітуть вишиванки». Артист вже давно плідно співпрацює із тернопільським поетом та письменником, заслуженим діячем мистецтва України Богданом Мельничуком. З Богданом Мельничуком ми зустрілися 3 роки тому назад на фестивалі «Червона калина» в Тернополі. До того я написав на його слова пісню «Червона калина», і так вона далі продовжує життя, ця пісня. Ну, сьогодні ми так вирішили зустрітися у краєзнавчому музеї, тому що мене запросили на фестиваль «Вишиванку» в Борщів, я туди їду. А так по дорозі концерт був вчора в Тереболянському училищі, де я вчився, досить успішний, за який я дуже переживав, ну, слава Богу, получився прекрасний. Надіюся, сьогодні все вийде, з Богом. І заодно ми вирішили з Богданом Івановичем зустрітися тут і презентувати ті пісні, які ми разом написали, і пісні, які написав я сам із другими поетами України. «Криниця добра», ми починаємо пісню Богдана Мельничука. І я даю свої концерти по Україні, і теж сольні, і теж вони так і називаються «Криниця добра». Якось так пісня Богдана Івановича, на славу Богдана Івановича, прижилася, і вона дає мета моїх концертів – це популяризація української пісні. І в такий важкий час українського народу робити добро людям, щоб вони забули про свої проблеми, тому що в народу нашого дуже важка доля, а зараз переживаємо теж важкий період. От мета такого, така мета наших концертів. З пана Мар'яна, в нього дуже високі вимоги до поезії, тобто ніяка халтура пройти не може, але він дуже тонко відчуває слово, і за цих текстів, які я йому дав, він безпомилково, що мені дуже імпонує, він вибирає саме ті, які справді є нормальними текстами. Раз. По-друге, що жити на Східній Україні, і так любити пісню, і так любити саме українську пісню, і бути таким палким пропагандистом. Сьогодні пан Мар'ян співає для тернополян, попередив нього співи у Борщеві. От, і все це за власний кошт, все це заради ентузіазму, все це заради пропаганди української пісні. Ну, якби таких співаків у нас було більше, то, може, і Україна була б іще музичнішою, ще співочішою і ще кращою. На запитання, яке місце українського митця у сучасному суспільному житті країни, ми почули таке. Помагати, щоб люди не падали духом, щоб вірили в свій народ, в Україну, в свою віру. Так тоді і Україна буде наша. Велика і міцна держава.